Громада – велика сила. Це підтвердили у Верхньому Вербіжі. Мешканці кутка Гора взялися за ремонт мосту. Причому жодної копійки із сільського бюджету витрачено не буде, розповів при зустрічі із нашою знімальною групою сільський голова Віктор Андрійчук. Далі матеріал моїх колег. Міст до кутка Гора у Верхньому Вербіжі відкрили 4 роки тому. За цей час покриття переправи сильно знищили. Тому було прийнято рішення відновити його власними силами. Одразу погодилися мешканці правого берега Лючки. Там майже 50 чоловік мають автівки. Сільський голова Віктор Андрійчук каже, що він був впевнений, що все зроблять якісно і швидко. Чому взялись? Тому що вже в якому стані був місто. Видно було, тому що були якісь і непорозуміння, що десь і люди провалювались, і машину було опасно приїхати. Ну, хто бере участь, перш за все хочу подякувати громаді цього кутка Гора, бо це в нас куток Гора. Як то кажуть, що відокремлений такий куток призвали, що як Крим. На Україні так у нас цей куток, що ніхто ніколи увагу на них не звертав і не хоче щось робити. Значить, хочу подякувати молоді, хочу газнам подякувати, які в дійсності взяли ініціативу це зробити. Лісничий поміг нам з матеріалом, я допоміг розпиловку, а хлопці зібрались і це роблять зараз своїми силами. За що їм щиро дякую, тому що можна сказати, що вже ми працюємо другий день, то більше 10 чоловік кожен день є, приходять, допомагають. Ну і звичайно, якщо Бог поможе, то до кінця тижня, на протязі 2-3 днів, ми так будемо сказати, будемо мати новосілля. Слід зазначити, що у Верхньому Вербіжі багато справ робиться саме господарським методом. Не став винятком і міст. Люди самі виконують роботи, а сусіди годують активістів. Однак цього разу на переправі встановлять ще й перешкоди. Головне, що мостом не їздили вантажівки, адже саме вони знищили покриття. А ще встановлять на переправі лежачих поліцейських, щоб легковики не пролітали через міст. Наступного тижня міст вже працюватиме у звичному режимі. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Подіянтика».